Учні Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 1 разом з директоркою здійснили дослідницьку подорож до Австрії. Так сталося, що війна внесла корективи у життя освіти України, і багато наших дітей покинуло школу і знайшли свій прихисток за кордоном. Це і стало причиною зародження нових стосунків, які у нас створилися завдяки одній родині, яка надала допомогу нашій учениці. Сім'я відвідала наш заклад, стали нам хорошими партнерами, і вже вкотре ми попросили їх не лише підтримувати нас матеріально, а і прийняти на екскурсію, на відпочинок дітей. У школі вивчають 5 іноземних мов, одна з яких – німецька. Тож ця подорож дала можливість школярам покращити навички розмовної мови. Усвідомлення відповідальності було дуже-дуже велике, але бажання показати дітям країну, бажання зробити їм радість було більше. Тому ми вирішили їхати, поїздку організували батьки. Батьки долучилися до цього, і учні, які вивчають німецьку мову, це учні 7-10 класів, поїхали у поїздку. Як зазначає Клара Стегура, у подорож вони поїхали за запрошенням тірольської школи. Невеликого містечка Кематин у регіоні Тіроль. Сам регіон Тіроль – це альпійський регіон, який є наймальовничішим куточком Австрії, і вже побувати там – це вже велике досягнення. Метою поїздки було підвищити рівень знань учнів з німецької мови, в першу чергу, відвідати школу, показати свою майстерність, на що здатні українські діти, звичайно, познайомитися із традиціями, звичаями Республіки Австрія. Також учні Масарикової школи, що вивчають німецьку, продемонстрували культурну програму перед педагогічним та учнівськими колективами Тірольської школи. Ми для поїздки ми так само готувалися, ми підготували культурну програму. Це пісні, танці. Наша найкраща учениця підготувала презентацію школи. Я дуже вдячна Наталії Трегубенко за цю допомогу. І ми гідно представили не лише нашу школу, а й державу Україна. Звичайно, побувавши в школі, учні відвідали декілька уроків. Вони побували на уроках математики, іноземної мови англійської, німецької, відвідали спортивні заходи. Звичайно, мали можливість порівняти матеріально-технічну базу двох країн, порівняти наукову лінію, порівняти освітній рівень. Враження у дітей були дуже і дуже позитивні. Також школярі побували на екскурсії визначними пам'ятками архітектури та історії Відня, пройшлися слідами знаменитої Габсбурзької королівської династії. В другій половині дня у нас було запрограмовано дозвілля. Дозвілля охоплювало, звичайно, екскурсії регіоном Тіроль, спортивні заходи. Тому діти мали активний і відпочинок, і активну працю. Очільниця Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 1 розповіла, що у тірольському закладі навчається 450 учнів, серед яких 50 з України, та працює двоє українських вчителів, які викладають німецьку мову. Зараз у нас тяжкий час, і використовувати чи можливість спонсорів, чи можливість батьківської допомоги, чи самим ініціювати створення партнерських стосунків між навчальними закладами. Адже цього так у нас бракує. Під час поїздки учні ознайомилися з багатством і різноманітністю історичних пам'яток, безлічю архітектурних цікавих об'єктів і мальовничою природою Альп, вдосконалили німецьку та закарбували у своїй пам'яті яскраві та незабутні моменти. З 1 по 6 жовтня ми, учні першої школи, поїхали в Австрію. Це все відбулося завдяки спонсорам з австрійської сторони та Кларі Олександрівні. Також ми відвідали Відень, також ми відвідали австрійську школу. Там був гарний спортзал, гарні класи. Мені найбільше запам'яталося, ми приїхали, нас прийняли, і також на другий день ми поїхали в гори. Там було дуже красиво, ми піднялися на саму вершину, пофоткалися. Нас дуже гарно зустріли, були дуже дружні діти. Дуже цікаво було на уроках, незвично, інакше з школи.
Учні з радістю повторили поїздку ще раз, адже протягом тижня вони отримали чимало нових вражень та знань. Ми відвідали нові місця, ми мали змогу показати наш національний колорит. Ще ми побачили дуже багато пам'яток стародавніх в Австрії. У майбутньому керівництво Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 1 планує розпочати тісну співпрацю з Тірольським закладом освіти, аби створити для учнів комфортний освітній простір.